Лікар призначив цьому пацієнту лікування. Я для того, щоб було зрозуміло, написав це тут такими друком. Та? Часте пиття, арбідол, нурофен при температурі більше 38, гербіон з подорожником і піносол. Ну, стандартне лікування часто назначається, правда? І от зараз виберіть, будь ласка, правильну відповідь. Які із вказаних груп препаратів. Показані для лікування гострого вірусного риносинуситу легкого або середньої тяжкості. Чи правильно ми лікуємо ось у цього пацієнта? Тут перераховані ті препарати, які призначені цьому пацієнту. Оце арбідол, це є НПЗП, це емуколітик, деконгестант і так далі. Це те, що отримує пацієнт. Із даного клінічного прикладу. Більшість із вас дуже гарні правильні лікарі. 88% із вас відповіли, що із оцих всіх препаратів тільки нестероїдні доказали свою ефективність. Інакше кажучи. Пацієнт за індуктори інтерферону, муколітики-деконгестанти заплатив даремно гроші, і він не лікується. Він приймає препарати, але він не лікується. І от коли ми говоримо про лікування із доведеною ефективністю, ви бачите: муколітики, індуктори ендогенного інтерферону або так звані противірусні деконгестанти. Не довели своєї ефективності при лікуванні гострого риносинуситу. Інакше кажучи, пацієнт ці препарати приймає не за показами. Не за показами. Інтерфероногени. Вони доказали свою активність інвітро, але в клінічних дослідженнях ні один із них не показав ніякої ефективності. І мало того, однією із. Одним із проявів продукції стимуляції ендогенного інтерферону є підвищення температури. І коли пацієнт отримує ендогенні інтерферони, індуктори ендогенного інтерферону, на третій день вони починають працювати, пацієнт приходить на контрольний огляд чи до лікаря-педіатра, чи терапевта, чи до вас. Ви бачите факт погіршення стану, тому що температура піднялася. І це є підставою для необґрунтованого призначення антибіотиків. І ви бачите, як одна помилка потягнула за собою іншу. Муколітики. Прекрасні препарати спасають тисячі життів, але при гострому рину синуситі не доведена їхня ефективність. Чому? Ви бачите, де працюють муколітики, вони розріджують гельову фазу слизу. Вони абсолютно не впливають на зольовий шар, і таким чином вони не відновлюють функції мукоцеліарного транспорту, <кхід> функціональний підхід. І от дивіться, що написано в інструкції до муколітиків. препарати не впливають на процес евакуації видалень із бронхіального дерева, але після перетворення густого мокрутення на рідину утворюється її надлишок, який виводиться фізіологічним шляхом. Інакше кажучи, пацієнт викашлює. Скажіть, будь ласка, хто зможе викашлюти розріджений секрет із пазухи, якщо в ній не працює мукоцеліарний транспорт? Таким чином, призначення муколітичних препаратів є необґрунтованим для лікування гострого риносинуситу. Топічні конгестанти дослідження підтвердили. Виражений ефект на зменшення набряку у нижній та середній носових раковинах. Інакше кажучи, дихання стає краще, але ефект на прохідність співусті остіомеатального комплексу і вплив на рішучу той гамеру у пазуху був відсутній. Таким чином не забезпечується з використанням деконгестантів функціональний підхід у лікуванні. Не працює співустя. Ми з вами даємо тільки симптоматичний ефект, і пацієнт знаходиться у полоні мнімого благополуччя. Він не лікується і ми створюємо всі умови для хронізації процесу, оскільки співустя заблоковано. І тому і є, що на відміну від досліджень від ІТРО, клінічні дослідження не показали ніяких ефектів від використання топічних доконгестантів. Але Допускається тупічне використання деконгестантів у середньому носовому ході при гострому риносинуситі. Ви знаєте, у нас є портал школи доказової медицини, і ми отримали там дуже цікавий лист. От якщо ви говорите про, тупічне декун... ну, про тупічний вплив, а не можна ні спреї, ні каплі, то що свічки вставляти? Хто задав це запитання? Ну, явно не отоларинголог тому що тільки отоларингологи вміють взяти зонд намотати на нього ватку і поставити деконгестант у середній носовий хід. Тоді так. Ну це вміємо зробити тільки ми з вами. Тому і є нова редакція цього, я спеціально написав ручна анімізація для того, щоб наші колеги зрозуміли, що вони. Не доб'ються використанням деконгестантів відповідного ефекту. Тому при тій великій, скажімо, доказовій базі стосовно швидкого і яскравого деконгестивного ефекту це всього-навсього міф, який створює ілюзію про якесь лікування. Співустя не працюють, не забезпечена функція мукоцелярного транспорту, пазуха не дренується, немає ніякої ефективності від використання. Деконгестантів. Як альтернатива цим деконгестантам, можливо призначення препаратів з деконгестивною дією до забезпечення ефекту від патогенетично обґрунтованої терапії, заснованої на доказах на 2-3 дні. Можливо. І от коли ми всі розуміємо, що деконгестанти це не дуже добре. То із оцих всіх, які не дуже добре, мераліс найкращий, тому що він комбінований із морською водою, яка рекомендується для іригаційної терапії, і у нього набагато менше тих шкідливих побічних ефектів, які є при застосуванні звичайних деконгестантів.